переніг тебе, видюща сестра. Чи надовго, брате? Побачимо. Все правда, що на полі воюють не троянці і ахейці, а ти і я. Сестрице, радуйся! Радій, Гелено, бо ми не сестри. О, я добре знаю, що осоружна я тобі як смерть. І ти і смерть, а ви дві рідні сестри. Касандро! Так зови мене, Гелено, а не сестрою. Вам тільки й радощів, коли я плачу. Ти плакати не можеш, як і смерть. Дивись. Твоє обличчя знов спокійне, знов тає сила, у твоїх очах велика сила, їй всі каряться. Ти поцілуєш, і погасне погляд у наймолодшого синів прямо, і вже нема для нього ні матері, ні батька, ні родини, ні краю рідного. Троянки, плачте, умер, загинув молодий Паріс. Ти братові своєму смерть віщуєш? Для мене він давно вже не живе. Ненависна. Я знаю, як ти зроду ворогувала на Паріса. Зроду любила я його. А нащо ж ти вмовляла батька і матір не приймати його до двору? Як прийшов він перший від пастухів убогих, що ховали його від пророцтва навісного. Умерти бо жити з пастухами було б єдине для Паріса щастя. Чому ж то так? Чому ж тоді і Фом, і Гектор, і Гелені, всі брати і сестри, всі, і ти сама, Касандро, палата здатні жити, а Паріс у курені пастушин мав би скніти у палатах. Може краще, так як Паріс у тебе в Гінекеї. Неправда. Я не знаю нічого, окрім того, що я бачу. Що ж могла ти бачити? Я бачила, як молодик вродливий, з веселим серцем на чужину плив, не посланцем народу велимудрим, не збройним вояком і не купцем, шличок пастуший, легкодумне чоло, не зброєв, а красив. Я сказала, гей, куйте шоломи троянські мужі, утроє, вчетверо кладіть блискучу мідь, а потім... Ох, страшна була хвилина, як він прибув. А з ними ти, Гелено, я той смертельний поцілунок побачила. Касандра, це неправда. Паріса я в той час не цілувала. І все-таки я бачила його, той поцілунок, саме в ту хвилину, коли до нашої землі
торкнулась червона взута білая нога твоя, Гелено, ранила ти землю. Поріс на нас не глянув, устами тільки привітав троянців. Я бачила, як на його думки сандалія червона наступила. Я бачила в той день ахейське військо. Тепер я бачу, Менелай бере тебе за руку. Неправда то? Неправда? І ніколи того не буде. Краще розіб'юся, упавши твеже на камінь гостре. Твій чоловік бере тебе за руку. Ледве взяв, вже ти його ведеш. Ти попереду, він іде позаду. Чужі моря, чужі краї, минає ваш корабель, несучи вас додому. Вогні погасли на руїнах Трої, і дим від Еліона в небі зник. А ти сидиш на троні, ти цариця, глядеш собі на золотій кужильці пурпурну вовну, і червона нитка все точиться, все точиться. Що це знов? Яке нове безумство, як ти смієш? Неправда все, що ти коли говориш. Ні, Гелено, неправди я не можу говорити. Геть від мене, геть від мене, люта! І ти хотіла, щоб тебе Касандра сестрою називала. Люба, яка щаслива я. Який вродливий мій Ахілес, мій наречений. Я часто з брами бачу, як він їде полем. Мов Геліос прекрасний, так він сяє. За твідами в незгоді він. І хоче в міцному миру з батьком нашим бути. І шлюб наш буде вже одразу плідним. Бо з нього зродиться і згода, і сила. І не загине вже святая Троя. Пробач мені, сестричко. Я не можу тепер з тобою говорити. Негарно заздрити сестрі Касандро. Не винна ж я, що Ахілес мене, а не тебе з усіх царів він вибрав. Не дівчина ж, бо може вибирає, а він її. І з того я не винна, що ти не вміла догодить Кіпріді. Ні, Поліксена, я тобі не заздрю. Прости, кохана, я тебе вразила. В своєму щасті зовсім забула, що слово шлюб гірке моїй Касандрі. Від того часу, як долон зрадливий, відкинувся від неї. Поліксено, що говорить про те? Я добре знала, що я йому дружиною не буду. Долон не винен. Винніс її очі. Не вмів їх погляд мовити «кохаю». Хоч від кохання серце розривалось. Поліксено, не подивляйся до моїх очей. Не говори до мене, не питай нічого, нічогісінько. Ти знаєш, тебе я над усіх сестер злюбила. Не говори до мене. Ні, Касандро, не думай ти, що я тобі ворожа, як інші всі. Не винеш ти, що хвора. Щоб тобі так затуманив думку, що скрізь лихе вважається тобі, там, де його і признаку немає. Що ти собі і людям труєш радість. Мені тебе, голубко, дуже шкода. Сестричка, розчіши мені волосся. Мені казала мати причесатись, та бачиш, як заплуталось воно. Та ще ці квітки ніяк не вийму. Ось маєш грібінець. Яка хороша моя сестричка. Заздрісні боги. Собі найкраще в жертву вибирають. Краще б я тепер мечем жертовну життя і перетіла от зараз, поки наші горі не зазнали. Касандро, я боюсь твоїх очей.
Чого так дивишся? Що ти шепочеш? Нічого. Ні, нічого. Казав, ти що хворий, так може це і правда. Я певна хвора, ти не вважай на мене. Згадала я про нашого Труїва. До тебе він такий подібний був. А нато як лежав мечем пробитий. Спокійний, тихий, гарний. Поліксено, ти вже забула, чий то був той меч у грудях брата нашого Троїва. Та, Сандро, на що спогадами труєш? На те війна. Отак. На те війна убити брата, потім заручити сестру за себе. Брат давно убитий, і я його зовсім не пам'ятаю. Та я Ахіллес тоді зовсім не знав, кого він убивав. Та ми те знаємо. Чи ви не чули, сестри? Мій Гектор, кажуть, заколов Патрокла. Це ж Ахіллес Патрокла мав за друга найпершого. Ой, горе, кров і помста. Оце твій шлюб, нещасна Поліксено. Поліксено, де жалобні шати? Безумна! Що ти кажеш? Андромахо, сестра по братові жалобу носить. Дова по мужеві бере ще глибшу. Зловісниця, бодай ти заніміла! Чому ти мені раніше не сказала, що горе близько? Може б я могла затримати Гектора? Ох, Поліксено, я завжди чую горе. Бачу горе, показати не вмію. Як би можна, то я б сама те горе одвернула. Вже ж ти це знала, чом же не сказала? Хоч би і сказала, хто б мені повірив? Та як же й вірити, коли ти завжди не впору і недоладно пророкуєш? Та як ми можемо вірити словам? То не слова. Я все те бачу, сестри, що говорю. Я бачу, Троя гине. Чому? Від кого? Хто її зруйнує? Атриди? Ахіллес? Не знаю, сестри. Я бачу тільки, Троя погибає, і шлюб дочки прямо за Ахіллесом, червоним від крові троянських мужів. Ганебний шлюб не врятував би Трої. Боги всесильні, відберіть їй мову! Ідіть на браму, ви, Левке і Хрізе, ідіть, Айтро, по черзі вертайтесь. Поглянувши на бій, розпитавшись, мені про Гектора звістки приносьте. Чому ти, владарко, сама не підеш? Не так би сумувала, подивившись, як твій герой воює ворогів. Не можу, як Клімена. Я боюся. І ржання коней, брязкоту мечів. І куряви, і крику, а найбільше того смертельного співання стріл. Як я те чую і бачу, то мені здається, що то повстав з безодні хаос. А як не бачу лютої війни, то й не боюся. І тоді я вірю, що Гектора ніхто не подолає. Що він герой понад усіх героїв. Це правда, владарко. Щаслива жінка, що може про свого чоловіка таку сказати правду. Правда і щастя. Як легко ти паруєш їх, Криузо. Наш владар! Наш владар! Наш владар в полі зустрівся за Ахіллесом. Ну, і що ж? Здається, він його перемагає. Та хто кого? Наш владар Ахіллеса на брамі Поліксена зомліла, побачивши, як Ахіллесу скрутно. От безсоромна, так вона не брата, а Мірмідонця стежить. Ну, що? Левке, не посилай мене на браму, владарко. Кажи, що сталося? Нічого ще не сталося. Ох, сам.
Марес спустився утікати не то, що смертний. Що ти жабаниш? Хто утікає? Владар наш. Твій муж. Неправда. Як ти смієш? Не поможе. Твоя рука проти правиці Мойри. Геть. Геть зловісне це. Це ти. Ти винна, коли то правда, що говорить ця я. Ти одібрала Гектора відвагу. Зламала дух зловісними речами. Убила віру і певність. Бо ще ніколи мій Гектор не втікав. Береж на себе сором і неславу, що брат нещасний з бою принесе. Якби приніс хоч їх, я прийняла б. Ох, Андромахо, як я палко прагну, щоб не були мої слова правдиві. Коли б ти тільки їх не вимовляла і не труїла нас, то й не було б лихої правди, не вгасав би дух. Страх і сором його підбили, а не меч Пелідів. Не страх, не сором і не меч, а ти зловісне це, коли ти правду кажеш. Боже, що ж вони не йдуть? Я вже не можу більше звісток тих ждати. Я не кажу, нічого не кажу, нічого не віщую, тільки бачу. Горе! Горе! Оліг наш владар від меча Пеліда! Не страх, не сором і не меч, а я своєю правдою убила брата. Осліпніть ви, зловісні очі! Які непевні люди зібрались там. Чого ж вони непевні? Тож Агенор, Гелен і Деїфо. Посеред них довго. Ох, Ідолон. Чого ж ти так зітхнула і застогнала? Нічого так. Не можеш ти забути, що він тобі? Ох, Поліксена Люба. Я не про себе думаю тепер. Про що ж? Сестричко, рідна найдорожчого, молю тебе, благаю, не питаю, не примушуй говорити, може це правда. Що слова мої отрутні, чиї очі забивають людську силу. Касандра, схаменись. Ходімо звідси, рідна. Я не піду. Я мушу надивитись на долону, бо... Нічого. Тільки надивитись. Я не піду, не можу. Ти ж іди, коли ти хочеш. Я з тобою буду. Самі ж так тобі не випадає. Касандрі байдуже, що випадає, що ні. Вона лише те чинити мусить, що їй на долю випало. Царівни, вітаю вас. Долоне, стій. Що скаже мені царівна? Я хотіла, власне, тебе спитати. Чому же ти не взяв тепер щита з собою? А на що був би щит? Чи ти наздогад пророчце? Ні-ні, долоне, ні. Це правда, я піду в непевну путь. Та тільки щит розвідачу завадив. Я ж мушу крадькома зайти у табор ахейський. Поночі все розвідать, підслухати наради і повернутися теж крадькома. Що ти сказала? Я знаю. Я на те не заслужив, щоб ти слова на мене витрачала. А тільки б я хотів.
вартий. Вітаю вас, царівне. Постривай. Що ти хотів? Спитати. Питати. Ні, не питай. Я не люблю питання. То я таки піду. Питай. Питай, я відповім. Пророчице, скажи. Чи я верну живий з моєї справи? Чому ти, власне, мене все питаєш? Питай в Гелена, та чи ж мала є у нас у Троєві ще ні? Вже пізно шукати їх тепер. Та що ж тобі з мого пророкування? Про Касандру лихає слава в Трої, хто ж їй вірить? Ніхто з людей. Не знаю сам чому, але мені бажалось би почути на це відповідь, власне, від Касандри. Ти б їй повірив? Може би повірив. Та тільки може. Я вразив тебе? О, ні. Я звикла, що мені не вірять. А все ж пророкування вислухають. На жаль. Я прагну вислухати його. А якби часом я тобі сказала, я не скажу. Це тільки так, наприклад, щоб ти не йшов тепер на ті розвідки. Чи ти послухав? Ні. Скажу по правді, не міг би я послухати тебе, хоч би ти смерть видому віщувала. Нечесть би було б зриптися проти того, що сам вже ухвалив прилюдно. На що пристав незмушений, поволі. То нащо знати, що тебе спіткає? Так, я люблю дивитись долі в вічі. Пані Долони, ти того не любиш, ніколи не любив, дарем не кажеш. Ти ще дитина для таких очей. Дитина? Я царівно повнолітній. До ради вхожий, до війська здатний. Я не хлоп'я давно. Але щоб знести долі погляд, повноліття твого ще мало. Бачу я, царівне, що ти мені не хочеш відповісти. Я даремно тільки гаю час, а я його не маю вже багато. Хто це тобі сказав? Не призначили, щоб я вернувся, поки зійде місяць. Але ж тепер місяць рано сходить. Пождав би тебе з місячної ночі. Війна не жде, царівна. Поки б ми без місячних ночей тих дожидали. То може місяць освітив руїну Святої Трої? Я піду, царівне. Щасливі будьте. Та чого ж ти плачеш? Це ж я в останнє говорила з ним. Що ж я йому казала? Це холодні, непривітні слова, як ті мечі ворожі. Чом я не кинулась йому до ніг? Чом не благала на богів олімських, що він йшов ту лихую путь? Ох, а тепер моє єдине щастя канає там. О, Касандро, ти волнуйся, ну ж він живий. Чого ти так голосиш, що хто почує? Нехай там чує цілий світ. Ох, Поліксено. Ти ще пізнаєш, як тяжко найдорожчого втеряти. Касандро, ході. Ходімо. Тут темно. Страшно, я боюся. Чи пізно? Пізно. Хутко зійде місяць. Посвітить поле. Мій долон на полі. Такий самотній, наче кіпарис на роздоріжжі. О, що ж ті руки порадять проти цих мечів важких, що зінялись над ним? Рятуй! Чи ти безумна? То ж збіжаться люди, готові ще й ахейці сполохнутись. Ахейці? Я замовкну. Я не буду. Ходім на браму. Ти ходи за мною. Мені так страшно, я боюся долі. А як же підемо? На сходах темно. Ой, ні, не досить темно. Я все бачу. Ох, Артемідо, сестра Аполлона, мої неясна, погаси свій світоч. На сю ніч, на сю єдину ніч. Нехай коханці менші мрій зазнають, вони щасливі і так. Невже ж для того, щоб їм щасливим марлось любіше? Мені нещасні, відбереш ти мрію.
єдину, розпачливу тою мрію, що є ще десь на світі, мій коханий, мій, хоч не суджений, та мій єдиний. Ой, Люба, ході. Так, правда. Годі. Та щось і благання, що зможуть проти долі всі боги. Ходім на браму. Пожежа. Долонахійський табор запалив. Ні. Це не пожежа. Що ж то? Стій. Мовчи. Ой, Люба. Я боюся долі. Вона тут дивиться тим великим та білим оком. Ніде. Нема від неї схову. Де Долон? Припав і лізе по валах помалу. І тепер підвівся. До табору пішов. Прилихо. Йдуть. Хто де? Вон. Ті два. Йдуть. Йдуть. Нічого. Місяць сховався за хмарою, Долон припав додолу. Вони не бачать. Але я... Я бачу. Долона! Повільно! Він почув. Зробився бігти. Вже за ним погнались? Ей, люди! Слухайте! Ти, що розумів? Рятуй мене! Рятуй мене! Його рятуйте! Кого? Долон, там його мордують! Де? Там, Ольго, рятуйте, люди, скоріш біжіть! За рівно ми не можемо, нас тільки двоє. У ворожий табор побігли ми хіба на певну згубу. Та ще всі троянці поховали ще не живі. Та й люди! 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 Кассандро! Вже пізно. Ходи додому, сестро. Гетьте, гетьте. Це ви його вбили? Ні. Це я. Кассандро. Сестро, рабині, рабині, гей! Невже моя сестра служниць немає, що не докличеться нікого? Кассандро, сестро. І що ти справді вигадала, сестро? Рабин всіх розпустила, а сама? Брате, воно завчасу краще привикати до неминучого. Дай спокій, сестро, і не частуй мене пророкуванням. Це суще горе. Брат пророк, сестра пророчиця. Немає де проступити у власнім домі за віщунством рідних. От ти хоч і віщунка, то своєї долі, видно, не вгадаєш. То я тобі скажу. Ми заручили тебе ось і тепер за Онамая, царя Лідійського. Ви заручили?
Та я ще не рабиня поки що. І маю власну волю. Ні, Касандро, бо кожна дівчина, чи то рабиня, чи то царівна, слухає родину. Кажу виразно, що ти заручена. Цара Намай тебе бажає нагороду за спілку і поміч проти ворогів. Хвалився він, що піде в бій сьогодні. І всіх своїх лідійців поведе. І ще не зайде сонце, як вже буде розбито в пень усе вороже військо. Якщо це правда, ми сказали, завтра ти поведеш Касандру до намету. Хіба що так? Коли це правда? Власне, що це неправда. Я не сподівався, що ти троянка і дочка Пріама так самолюбно можеш відректись подати рятунок Трої і родині. Брате, не знаєш ти ціни жіночим жертвам. Я би схотів від мене жертви крові. Певно, я би її здолала дати, але все і не можу брати. Я не героїня. Так, я це бачу. Ти сестра Паріса, але не Гектора. Наш Гектор міг життя віддати, жінку залишити, осиротити сина для щастя і рятунку Трої. А Паріс готовий для Гелени загубити весь рідний край. Отак і ти, Касандро, для ціні малявого свого долона готова всіх нас утопити. Брате, не ображай загубленої тіні. Ти кажеш, млявий був долон зрадливий. Чому ж ти млявий? Та пішов на згубу, на смерть видиму. Точись, як ніхто з моїх братів-героїв не одважився. Старий я для розвідок. Ти ж, Касандро, ще молода, щоб старшого судити. Над всіх старших найстарша правда, брате. Я не для загадок сюди прийшов. Облишмо, хто вмер, не встане. Річ не в цьому, а в тому, що повинен ти зробити для щастя і рятунку Трої. А чим же знаєш ти, що втім рятунок? Я знаю те, що це остання змога. Чи даси рятунок, невідомо. Але повинна ти вчинити цю спробу. Якщо уб'ють лідійця, люди скажуть, що ж, не судилась. А якщо ти відмовиш, то скажуть всі, що ти нас загубила. Цара Намай до тебе зараз прийде, щоб ти йому сама сказала слово. Єдине слово, згода, і лідійці, уставлені до бою, рушать зараз. Мій брате, це була потрійна зрада. Себе самої, правди, і лідійці, бо я ж отим. Одним єдиним словом послала б на погибель ціле військо. Миліш тобі, чужинці, ніж родина. А нащо ж нам даремно її губити? Там той чужий. Все домагається, чому не кличуть. Скажи йому, що він ішов сюди. А ти лиши нас, брате. Що ж ти скажеш? Що Бог мені звелить. Ну, пам'ятай. Як тільки Бог звелить сказати не згода, до тебе імення зрадниці пристане від нині і до віку. Ти Фобе! Я перший прикладу його до тебе прилюдно на Майдані. Пам'ятай.
взаємно. Радуйся. Я соромливість високо поважаю, але все ж хотів би я таки почути слово. Хоч те єдине, що мені належить. Ти певен, що воно тобі належить? Твій батько і брат запевнили мені те слово. Так від них ти чув його? А я тобі його не запевняла, ти ж не просив, не питав, а хочеш просто взяти. Як належне? Прости, все рівно. У мене річ коротка. Не ти мене, а я тебе посватав, то значить уподобав. Справа ясна. Адже тебе за жінку я бажаю. Як можеш? Ти мене бажаєш за жінку. Ти ж бачиш, я душею не твоя. Я буде мій сей стан, і сії очі, і ці уста, вся горда пишна постать. То де ж із них подінеться душа? Адже і вона тоді моєю буде. Не більше, ніж душа твоїх рабинь. Не прикладай сюди рабинь. Касандро, я ж не беру тебе рукою збройною. Поволі підеш. Я міг би пролучитись до ахейців і зруйнувати Трою, забрати тебе в полон. Але я чесно хочу тебе від батька взяти, заслуживши послугою великою. Купити? Мене ти хочеш царю? Царівно. Я дружини не маю ще. От і беру тебе. Уже й береш? Я ще не віддаюся. Правду кажучи, я честь хотів тобі питаючи зробити, як жриці Божі і царівні Трої. А в нас у людей нема звичаю дівчат питати, коли б батько згоден. Знаю, не маю. Шлюб такий. Не буде з Касандрою щасливий. Не лякай пророчиться мене пророкуванням. Я думаю, що й доля любить сильних, одважних і рішучих. І кожна жінка повинна їх любити. А не любить, так муситиме полюбити. Царю, не знаєш ти мене, що так говориш? Жінок я досить знаю. Та Касандра ще не була між ними. От тому я й хочу взяти її. Налихо взяв би, я не люблю тебе. Полюбиш. Ні, ніколи. Не полюблю того, хто так підступно скористав з нашої недолі. Хто так славно твій край відрятував. Не квапся, царю, то, що лежить у Зевса на колінах. А якби стало так? Я б оборонцю хвалу й дяку склала, якби він покинув вимагати надгороду мене. Я бачу, ти, царівно, мудра. Хвала і дяка, от і вся заплата. Чи ти бачив, як оборонця визволені славлять? Не раз і не два. Скажу тобі, царівно, що переможців не так ще славлять подолані. Я й те, і друге знаю, ціна обом однакова, бо все тобі силля силу славить. Але силу віддати за таке. Я не безумний голову нести, губити військо, щоб хвалу і дяку почути по-троянськи. Я це дома почую по-лідійськи, як військо приведу назад. Без бою. Так що ж, царівно, згода, сестро. Згода.
По щирості? Як голову нести? Губити військо, ти готов за те, щоб я сказала, всі уста твої, вся постать, ці очі. Добре, згода. Коли твій люд готов своїх жінок лишити вдовами, аби царю здобути наречену. Добре, згода. По щирості кажу. Чудна у тебе, Касандро, щирість. Ну та годі нам змагатися словами. Час іти, щоб заслужити ділом надгороду. Які діла? Така й надгорода. Прощай же, Анна Маю. Хвала богам, пішли такі лідійці, пішли навії. Гелем запевнив, що по птаству бачив щасливий знак на шлюб і перемогу. Він так сказав? Неправду він сказав. Та що, Касандро? Доволі з нас твоєї правди, зловісної, згубливої, то дай же нам хоч день неправдою пожити в надії. Я вже стомлена від тої правди. Дай мені хоч сон, хоч мрію, сестро. Дай вірити хоч день, що мій синочок Астіанакс єдиний буде жити, що не загине він од рук ворожих, що буде сильний, владний, богорівний, як був його отець, мій любий Гектор. Дай мені хоч сон, хоч мрію, сестро. Для сна, для мрії, ти згубить готово усе те військо. Сором, Андромахо. Не сором, ні, і кожна мати скаже, що це не сором. Що мені чужинці, чому я маю жалувати їх? А може ж то і правда, що врятують вони нам трою? Може ж то і правда? Надія є, Касандро, є надія. Прошу тебе, сестрице Поліксено, пошли свою рабиню по Гелена. Гаразд. На що тобі, Гелен? Я хочу його спитати. Я собі не вірю. Вже бачиш, довершилась Божа кара. Не тільки інші, а й сама Касандра зневірилась в Касандрі. Я не знаю, чи все те правда, що тепер я бачу. Я таки вірю, що лідійці прийдуть з царем і з перемогою. Прощай! Хочу щиро порадитись тебе, ти наймудріший з усіх братів, гнучки тонкі, розум у тебе як вогонь. Або як вуж. Фригійський розум, сестро. Ми, троянці, за довгий час облоги вже навчились звиватися вужами. Що робити? Скажи мені, по щирості, як брат сестрі кохані, чи ти справді думав, чи по пташках, чи просто все одно, що в сих заручинах рятунок трої, що рятунок той дадуть лідійці. Ти завдала мені трудне питання. По щирості, коли б та перемога була в руці Гелени, Поліксени, Чендромахи, чи котрої хочеш, та не в твоїй,
вона була б за нами. Чи ти гадаєш так, що все нещастя походить від Касандри? Хоч не все, але багато. Брате, що ти кажеш? Ти щирості хотіла, і волю твоє бажання, не моє, сестричко. Та я тебе, Касандро, не картаю. Не винна ти своєї вдачі. Певно, боги втім винні, що дали тобі пізнати правду. Сили ж не дали, щоб керувати правдою. Ти ж тільки жах наводиш на людей. А що ж би ти зробив? Те, що роблю. Я з правдою борюсь. І сподіваюся її подужати і керувати, от як стерничий кораблем керує. А Мойра, брате, невблаганна Мойра, її ж бо воля світом всім керує, ти се мав би керувати нею? Не так, Касандро. Мойра так врядила, щоб був і світ, і море, і керманич, і боротьба, надія, перемога, і правда. І неправда. Коли так, вона бажає, що була й Касандра. І щоб Гелен боровся проти Касандри. Оцю я правду бачу. І борюся, щоб нам троянський корабель стягти з тієї мілизни, куди Касандра його загнала правдою своєю. А ти його неправдою врятуєш? Що правда, що неправда? Ту брехню, що справдиться, всі правдою зовуть. А як же ти, Гелене, одрізняєш брехню від правди? Та ніяк. Я просто даю їм спокій. Що ти віщуєш? Що кажеш людям? Те, що треба, сестро. Те, що корисно або що почесно. Невже ніколи? Ти того не бачиш, що буде? Неминуче, невблаганне. Невже тобі не каже в серці голос? Так буде, так. Так буде не інакше. По щирості сказавши, ні, ніколи. Та нам порозумітись дуже тяжко. Але скажи, як можеш ти прилюдно казати, Бог мені відкрив, я бачив, я голос чув таємний, коли то неправда все? Знову правда і неправда. Облишмо ці слова, нема в них глузду. Ти думаєш, що правда родить мову, я ж думаю, що мова родить правду. Але ж ти сам казав. Роблю, що треба, що корисно, що почесно. Так? Нащо ж потрібно удавати віщуна? Хіба корисно то, хіба почесно? А вже ж! Якби сьогодні батько, браття, з ними всі троянки і троянці, лідійці умовляли, благали, ні нащо б не здалося те все. Лідійці сказали б, тільки закляла Касандра, пророчиця. Війна і шлюб нещасні. А я прийшов з повагою жерця. Віщунській діадемі патрицю посріблену здіняв високо вгору, мов блискавка вона свинула вічі всім чужинцям. А я сказав, мовчіть і ждіть, я випустив із храму свячених голубів. Замовкли враз і галася розмова, а я гукнув, я бачу голуби вернулись, годують голуб'яток. Щасливий поворіт і шлюб щасливий. І словом тим, я переміг тебе. Видюща сестро. Чи надовго, брате? Побачимо. Це правда, що на полі воюють не троянці і ахейці, а ти і я. Одвагою керує Гелен, а розпачем Касандра править. Чому ж ти сам? Не йшов у бій сьогодні. Не з патерицею, з мечем і списом. Бо меч і спис
мала для мене зброя. Бо людські душі, от моє знаряддя, крилате слово, от моя стріла. Люд проти люду, от мій поєдинок. Усім тим правлю я, фрійський розум, я рівно собі не бачу тут з-поміж усіх владарів і героїв. Ти тільки рівна, може навіть вища, і ми боротись будем до загину. Я сама не знаю, чи хотіла б, чи ні, тебе перемогти сьогодні. Ненависний мені той шлюб, мов смерть. Я ж так його боюсь, як згуби Трої. Либонь, у тебе не фригійський розум. У мене є тайник під алтарем. Як станеш ти з тим мономаєм поруч, приносячи богам весільну жертву, від жертви піде дим, сірчана хмара. А як розійдеться, замість Касандри порожнє місце буде. Розумієш? Це стид і ганьба радити таке. Чи це, по-твоєму, почесний вихід? Зате корисний і безпечний, сестро. Воліла б я себе мечем убити. І некорисне, і непочесне, сестро. Горе! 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 Царо не має убитий, а лідійці у розтіч кинулись. Радій, Касандро. Ти перемогла. Ти, люта згуба, всіх нас загубила. Питай його, чому він не врятував? Ми віщуни обоє, значить, рівні. Синове, рідна Троє, боги з Олімпу зглянулись на сльози, на гекатомби, на благання наші, без зброї подолали ворогів. Зевс Еллі нам поклав у серце зваву по добрій волі залишити Трою. Підіть за браму, зник Ахейський табор. Лиш тінь один стоїть на таборищі, богам троянським дар дали ахейці того коня. Він з дерева, непишний, некоштовний військовий дарунок, та він дорожчий нам від срібла злота, від мармуру й каміння дорогого. Ахейці відпливли від нас по волі своїх і всіх богів, а дар лишили той на знак пошани й згоди. Честь ахейцям! За кров, за смерть, за сльози. Мовчи, Касандро. Вам, троянські мужі, я раджу дар той повести в храм і край Паладіона там поставить. Я не пускаю в храм. Ступись, Касандро. Мені належить влада не пускати. Чоловіки не сміють наближатись до постаті Паллади. Ти вступись, Гелене, гляди своїх пташок. Нечистий дар, проклятий дар. Та геть женіть її, зловісницю! Мовчи, вона ж старівна! Дарма! Ще ти її пророкування уїлась там в печінки! Доки ж терпітися! Убить її! Не руште!
не проливайте крові. Там святиня. То як же, брате, буде з подарунком? Ми храм новий збудуємо для нього. Храм згоди буде зватись. Поки що стоятиме в царськім дворі дарунок. Брате, ви, троянські мужі, перевезіть коня в царське подвір'я. Гелен наказує! Гелена, хай боги благословлять! Рушаймо, браття! О, розум! Він наше око ясне! О, розум! Єдине око, те більмом зайшло. Касандр, слухай. Нащо ти мене на пробу ставиш дотинками тими? На пробу? Чи не станеш раз ведючим? Касандр, це ж безумство. Річ видима, ахейський табор спорожнів. На морі ні човна, ні цяточки немає. Розвідачів далеко розсилали ми з Дейфобом. Найбистріших хлопців і тіни піхотою. Дурно не дає дарунків ворог. Ти бачиш ті списи і ті мечі? Не треба й остороги пророчої. Он вартовий сурмач. Тож сурма має голос, троя вуха. Ні мій глухого буде вартувати. Касандро, годі, я глухий для тебе, та ж твої слова німі для мене. Договорились ми до краю. Годі. Сюди його, сюди. Нехай розсудять троянські прозорливці цю справу і скажуть нам, що маємо робити з усім чужинцем. Брати, і ти, Касандро, слухайте і зважте. Ми застали цього чужинця край коня на полі. Блукав, мов непритомний, сльози лив. І руки ламлячи, слова безладні викрикував. Тепер між нами розділилась думка. Одні говорять, отпустить його. Він тим покинутий, що божевільний, і певно він не зробить зла нікому. А інші кажуть, це розвідач хитрий. Убить його, убить! Щоб не було біди. Завіщо? Для помсти, для здоров'я. Покарає Зевс за кров невинну. Убить! А мовчіть, троянці! Не вам належить суд. Скажи, Гелене, убить його чи визволити радиш? Ні те, ні друге. Вбивати марне немає честі нам. Та й небезпечно, бо як дізнаються ахейці, що Еліна вбито без вини, то знову зможуть розпочати чвару на довгі роки. Тільки ж і пустити непевного чужинця необачно. Нехай собі живе, але у путах, під пильною сторожею. О, царю, чи вищий прозорливцю, я не знаю, як маю величать мого владаря, але я бачу розум боговитий у тебе на чолі. Збагниш, премудрий, ти душу Елліна. Я сам з Еллади. Еллада – це ж колиска споконвічна святої волі. Правний син Еллади без рідної стихії жить не може, а хоч би й міг, не хоче. Ти цим словом на смерть почесну втрої заслужив. Чого на смерть? Пусти його на волю, коли нема вини на ньому. Брате, що єсть вина? Хіба Гієна винна, що смерть її розпадом живитись мусить? Невже ти знаєш заміри чужинця, що так його рівняєш до Гієни? Якщо ти знаєш, то скажи виразно, що саме він замислив нам на згубу. Не знаю я нічого. Тільки бачу кривий Гієни погляд. Тільки чую проникливий хижацький голос. Ой, Гієни бродять по руїнах Трої і лежуть кров, ще живу, гарячу, обнюхаючи незастиглі трупи і радо скиглять. Багряна хмара
насуване очі на розумій. Пам'ятайся, сестро, доволі слів цих темних і страшних, що придавили люд, мов димна хмара. Якщо гієну бачиш всім чужинці, ну що ж, убий його, ми не боронім. Ось, маєш меч. Ні, браття, я не вмію мечем владати. А жриця мусить вміти в потребі всяку жертву заколоти рукою власною. Хіба це жертва? Так, це жертва прозорливості твоїй. Чому ж ти сам всю жертву не заколиш? Сліпий на осліп лити кров не хоче. Нехай твоє єдине око править рукою певною. Єдине серце нехай наказує руці яча. Якщо не винен Елін, хай за кров спокутає Касандра перед Зевсом. Пророчице, о, як благати маю, негідний я причистую тебе. Я сирота, без матері, без батька, єдину тільки маю наречену. Вона мене кохає, коли б пізнала, о, коли б пізнала, як рветься серце з тяжкої розлуки, і як душа вмирає від тривоги. Встань, Еліне. І говори спокійно. Пробач мені, але про все спокійно. Уста мої не можуть говорити. Чом я бездольний моєї Левкотеї не послухав? Тож так вона тоді мене благала, як я тепер тебе благаю, ревне. Та я стояв, мов скеля, і дивився на чорний корабель, на темні хвилі, і крикнула до моря, Левкотея. О, море, море! Ти жива, розлуко. І безліч разу ті слова безумні, ридаючи нещасно, промовляла, і я їх чув. Аж доки зашуміли довкола мене темні чорні води. О, море, море, ти жива, розлуко. Тебе лишили вмисне. Так, царівно. Навіщо? Ах, царівно, я того не знаю. Мене лишили сонного. Прокинувся ж серед поля я, один як палець. Либонь давно ще мав на мене гнів потужний Діомед, що я прилюдно, безжалісним його назвав Хароном, за те, що він, а з ним ще наших двоє, розвідача троянського вбивали. Коли? Давно, пророчице. Та пам'ятливий у гніві Діомед. Його вразило, що я насмів обороняти бранця його рукою взятого на смерть. Але мені так жаль було троянця. Такий був молоденький і вродливий. Так жалібно благав про милосердя. Горе. А так і я тепер благаю. Та нікому за мене заступитись, хоч би єдиним словом. Усі мовчать. Смерть неминуча. Нащо ж протягати останні сі хвилини під мечем? Спусти свій меч на мене, невблаганна. Гелене, я не певна. Може, справді не винен цей чужинець? Як гадаєш? Я, сестро, не вгадаю без пташок. А я дивуюся з твого вагання. Адже могла колись ти ціле військо людей невинних одіслати на страту єдиним словом. І не жаль було. Так що ж тебе тепер якийсь чужинець? Невже він ласки заслужив у тебе заступництвом єдиним за троянця єдиного? Адже лідійське військо бажало врятувати цілу Трою? І то від тебе ласки не зазнало. Ха-ха!
одібрав мені остатню силу тим спогадом. Пролито марне кров, волай до богів супроти мене. Рука моя зав'яла, серце всохло. Тьма. Тьма. Вона зомліла. Елліне, ти вільний. Вони хочуть боги твоєї смерті. Ну і свято, братця. Та вже так, що свято. Та п'є, гуляє, стороже, стій. І стережи, то зна чого і від кого. Не стало Гектора, не стало й глузду. А той не марнував би часу нам. Не збиткувався б над підвладним людом. Сам був герой, при іншу ціну знав. Ти б трохи обережніш, брат. Бо там Касандра, їх сестра. Дарма, вона з братами як вогонь з водою. Така в них згода. Все ж одна родина. Цить, палі сиди. Ну що, вартуєте? Брат Дейфоб послав мене наглянути. Так що ви пильно, гаразд вартуєте? Потіхи мало, на голодно й на сухо стояти тут святковий день. Це правда. Та пождіть, ми зараз щось придумаємо. Вартуй! Стороже! Що це таке? Сестра твоя Касандра. Вона пильнує там Паладіона. Ох, що. Ой, яка холодна ніч. Схір вітер. Без вогню сутужно буде. Пойдіть та принесіть дров сюди. Та підкладіть вогонь. Покинути б це все. Стривай, Борис. Куди ти йдеш? Я? Потепліший плащ. Холодна ніч. Холодна, кажеш. Брате, даремно ти так холоду боїшся. Не втім, твоя погибель. Ой, Касандра, коли ти вже покинеш ті речі? Про смерть, про горе, про загибель марно. Вже все скінчилося, війна і горе. Час відпочити. Як у тебе хутко скінчилось горе. Іди до неї осоружний, до чарівної гарної медузи, із камінів, впавши перед нею навколюшки. Так наша слава впала. Чого ж упала? Ми перемогли. Ти звешся перемогою? Вся слава, вся наша честь погинула давно. Зосталась тільки крадена Гелена, та ще безглузда деревина. Справді, преславна перемога. Слухай, сестро, як ти мене затримала для того, щоб я такі слова приймав від тебе, то я на те не згоден. Де твій меч? А що той меч? Узброєний. Ти досить? Шличком червоним, вишитим хітоном, трояндами та чорними очима. Для перемог твоїх всього доволі. А для твоїх чого бракує? Спитав би я Касандра. Де твій меч? Адже в твоїх руках він був сьогодні.
чиним ти запобігла честі слави? Мовчиш про речисте. Забракло мови. Прости, мій брате. Правда. Що ж, іди. Та я піду. Я ненадовго, справді. Я потеплішить плащ. Холодна ніч. Я хутко повернусь. Ходять славою покриті тіні згублених героїв. Та чого ж вони сумні? Гей, на поляках ходило чіт на долині Єлісейській, ветрі мов під ним. Понад сіксом каламутним, понад ледою важкою, ходять славою вінчані тіні наших оборонців. Та чого ж вони сумні? Гей, на поляках водилось і планули, єлісецькі тетрі поті дні. О, над берегом Кіта ходять смутні герої. Гей, антистрофу! Очепись, не хочу, не хочу. Бо немає сала і м'яса, ані ситого свігенця. Тільки дим та крова. Щось не підлад. Дарма, аби до речі. Сідайте, браття, до вогню, котенько. Хвала богам, що ж ми на цьому світі. Що є вина, пісень, квіток доволі. Та ще й м'ясця. А ти чому не п'єш? Хіба не смачно? Дима води. Та нащо там вода? Сьогодні чисте можна пити. Гуляймо. Так чисте дуже в голову вступає. І ще чого? Ну то не пий зовсім. Іди вартуй, як сказано, на брамі. Ти розумний. То мовчи та й пий, коли дають. Ну що ж один взяв? Марудно все, чергити її ждати. І вам піди в Касандрі попроси жертовник чаш. Он там вона у храмі. Вильнуй, дороже! Бач, сама озвалась. Завжди царівно, ось печем печеню, тоді й тобі дамо, а? Ба, догадався, чим? Не фіал? Будьте хоч Богом! Олімським! Славу Кривонові! Поснули всі. Олімна венка! На полях Касандрських, на долині Єлісейських, не Thank you.
безумная Кассандра. Чи не бачиш? Де Париж? Веди! Троянці! Зрада! Зрада, гей! Схопіть її та затуліть її рота! Троянці! Зрада! Зрада! Гей, троянці! Троянці! Нарушся! Я під захистом святині! Ще чого? Гарма! Ти наша бранка! Прокинься, троє! Смерть іде на тебе! Сюди, сюди, грай, наш паладьон! Найгірше. Троянки у неволі і живі. Обходять Грозна, розділяють ложе, дітей годують, Еліна на втіху. Прокляті очі, що таке їм бачать. Радій, Кассандро, ти перемогла. Ти переміг. Ти вбив мене цим словом. Мій розум зламаний, твій піде в світ. Ти ними переможців переможеш. А мій погасне вкупі з цим пожаром. Рятуйте! Елена, стій! Рятуйте! Браття Еліни! Рятуйте! Завіщо він мене скарати хоче? Зрадливо! Силоміця взята в троню! Я бранкою нещасною жила щодня по ріднім краю сльози лючі! Ось кров Парісова! На сім мечі твоєї крові прапне! Ой, Парісове! Мій братику! Нещасний чоловіче, ти справді хочеш покарати мене? Ти за те пролив все море крові за честь мою і свою, щоб тут прилюдно
ганьбить її, плямити самохіч. То за такої шани дочекалась цариця Спарти. Хто ж тепер повірить цнотливості спартанок, як і цар свою царицю зрадницею вславив? Чи й ви, спартанці, на таке пристали? Вона невинна, бо рівна жінка, даремно царю ти ганьбиш дружину. Вона невинна. Чиста. Свята. Пробач. Я ж запальний, ти знаєш. Я бачу, царю мій. Ти не змінився. Вона цариця знов, а ми рабині. Боги, де ваша правда? Сюди, кіток огнистих, гранати зацвіли, весільний час. То наша мати. То весільна пісня. Це мати дочок виряджа до шлюбу. Сандра все неправду говорила. Нема руїни. Є життя. Життя. Над всіх старших найстарша правда.